Був десь дуже торкнутий, як багато хто знає, Київська церква не є для мене особисто така байдужа, да, тому що я 3,5 роки прожив в Києві, і ми цю церкву піднімали, і фактично молилися за неї, правда, з тих людей, яких ми привели до Христа, ніхто не лишився, тільки одна Таня, і то у Львові, але в цілому віримо, що те насіння, яке було посіяне в Києві, воно проросло і росте до сьогоднішнього дня. Ми згадали, в нас зараз нормальна кафедра, я колись став проповідувати в Києві, мені дали проповідь, і Нішана принесла такий це п'юпітер називається. І я згадав, що такий п'юпітер — це була наша перша кафедра, яку ми мали. Ми не мали кафедри, ми взагалі нічого не мали. І ми якось йшли біля смітників, і по-старому знайшов такий старий поломаний торшер. Відламав цей лампочку, і на той торшер він накрутив таку дошку. І цей торшер був такий ненадійний. Бувало, у нього так ставиш Біблію, і вона могла так падати в різні боки. Але це вже було хоч щось. Ми мали, це було наше майно. Навіть ми переїжджали з місця на місце і з собою кафедру перевозили. І це був веселий час. І цього разу, до речі, в Києві було особливо. Хто знає, є в нас пастор, його звати Рафі. Він є сам сирієць. Він переїхав в Україну, він вчився тут, одружився з українкою і живе тут. Але він християнин. Але він дуже добре знає арабську мову, сирійську, і всякі звичаї, культуру. Іслам, і він готує молодих місіонерів для поїздки в арабські країни. І цього разу в нас було десь 5 місіонерів, які прийшли до нас, які готуються до поїздки в арабські країни. Була одна дівчинка з Тернополя, вона закінчила біблійний інститут, і в Тернополі Бог покликав її в Кенію. І вона приходила до нас, розповідала це свідчення, як вона їздила на місію в Кенію, в африканську країну, українка. Це так взагалі неймовірно. І всі розказують, що ми, українці, коли приїжджаємо в Африку, всі вищі від африканців, і такі для них, як ці, як боги. Не знаю, Боже Раймо, ти скажеш, що це зовсім правда. Але було неймовірно, я був дуже торкнутий. Потім прийшли ще 4 людей, вони були вчора, 2 дівчат і 2 хлопців. І розповідали неймовірні історії про своє життя. Один хлопчик віруючий, він з віруючої сім'ї, він розповідав, що його в школі побили за те, що він розповідав про Христа. Йому було 12 років, дуже сильно. І побили його однокласники настільки, що він втратив зір взагалі. Він не міг бачити, взагалі нічого не бачив. І він молився, він казав: «Боже, якщо тільки в мене відновиться зір, я хочу посвятити своє життя тобі, я хочу служити, я хочу їхати, куди ти мене покличеш». І він закінчив зараз цей інститут, і він ще з одним другом, вони їдуть в Туреччину з цього тижня, цього часу, в Туреччину, 2 українців. І було ще 2 дівчат, які їдуть на місію в Йорданію. Да, в Йорданію. Це теж арабська країна. І це було неймовірно. Молоді люди, молоді дівчата, хлопці, вашого більшості, як цей, 20 років, 19, і вони прийняли цей поклик і їдуть в ці країни проповідувати Христа. Це було зворушливо, я думаю, це було неймовірно. Ми збирали пожертви для них, ми молилися. І одна дівчинка розповідала, каже, вона їхала в цю... І часом Бог випробовує нашу віру, чи дійсно ми цього хочемо. І вона їхала, і каже, і вона вже мала їхати, але тут їй прийшло з посольства, що з нею щось, її візу скасували, чи що сталося. І вона каже, я стою в аеропорту, плачу. Каже, віза скасована, і це означає, що мій білет теж скасований, що я не збирала гроші, там $400 на той білет, це для мене великі гроші, і тепер я не маю ні білета, і знову треба подавати на візу. Каже, якщо я подам на візу,
туди я знову візьму гроші. Каже, стою, каже, в аеропорту реву, і каже, якийсь чоловік підходить, каже, що ти плачеш? Вона каже, та я не можу вам пояснювати, це задовго, це складно. Мене відвів, каже, в сторону, чого ти плачеш, розкажи мені. Я каже, я йому розказала. І каже, обернувся, витягнув кошельок, дав їй $400. Розвернувся і пішов. Вона каже, я стою, каже, в шоці. Каже, вау, Бог мене хоче бачити в цій країні. І це неймовірно. Да? І ми робимо. І Бог нас забезпечує, і Бог благословляє. І, до речі, хочу подякувати Толіку, поки ми були в Києві. Він завершив наш фінальний проєкт, який я мав на серці довгі роки. В нашій школі він вже встановив останню інтерактивну дошку цього тижня. Слава Богу, у нас всі 4 класи, кожен клас має інтерактивну дошку. Тому розказуйте про нашу школу, скажіть, класна школа християнська, вчителі добрі, адекватні, директор більш-менш нормальний. В кожному класі інтерактивна дошка, як комп'ютер великий, так що... І це, слава Богу, я навіть не знаю, як ми це зробили, але це великий проєкт, $4000 я порахував сьогодні, думаю, вау, де ми їх взяли, але слава Богу, він якось нам дав це зробити. До речі, в нас ще є 5-та дошка, і я не знаю, я думаю, чи можна було б її встановити тут, чи потрібно її встановити тут. Ми могли б на ній щось тут писати, малювати, можна було включати відео і новий проєктор. Чи потрібно це? Подумайте, якщо може дійсно, вона в нас є. Окей, давайте встанемо, прочитаємо Слово Боже. Я поділюся, я трошки хворий, це не ковід, але це просто з дороги. Це хостел називається. Жили в хостелі. 4 чоловіка в одній кімнаті. Моя дружина подзвонила, каже, скільки вас там? Кажу, 4. Каже, яка велика кімната? Кажу, ну така, як наша кухня. Каже, окей, тепер ти доціниш наш дім. Кажу, да, це точно. До речі, хто дивився цю конференцію? О, що я розказую, ви все бачили. Але ті, хто не міг можливість подивитися, дуже гарні проповіді. Хороші проповіді, збудовуючі, веселі, радісні. І Ефесян, давайте відкриємо послання до Ефесян, 1 розділ, 15-й вірш. Тому і я, прочувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець Слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його і просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих, і яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши з мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе, вище від усякого уряду, і влади, і сили, і панування, і всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але й в майбутньому. І все впокорив він під ноги йому, і його дав найвище за все за голову церкви, а вона його тіло, повнота того, що всім все наповняє. І книга Буття, 39 розділ. Перший вірш. А Йосип був відведений до Єгипту, і купив його Потіфар, царедворець фараонів, начальник царської сторожі, муж єгиптян з рук Київ ізмаїльтян, що звели його туди.
і був Господь з Йосипом, і він став чоловіком, що мав щастя. І пробував він у домі свого пана єгиптянина, і побачив його пан, що Господь із ним, і що в усьому, що він робить, Господь щастить у руці його. І знайшов Господь, і знайшов Йосип милість в очах його, і служив йому, а той призначив його над усім домом своїм, і все, що мав, віддав в його руку. І ми дякуємо тобі, Боже, за день сьогоднішній, дякуємо тобі за церкву, за тіло твоє, дякуємо тобі за правду твого слова, за істину, яка наповнює нас. Дякуємо тобі за те, що наше життя – це не є тільки плоть і кров, сьогоднішній день і безвихідне майбутнє. Але ми віримо, Боже, в славну повноту радості, щастя, благословіння, яке ти приготував і даєш нам в з'явлення твого Сина Ісуса Христа, Боже. Дякуємо тобі і молимося в ім'я твоє. Амінь. Прошу сідати. І... Павло, да, пише цей лист до церкви в Ефесі. І церква в Ефесі була Божою церквою, маленькою, дуже маленькою, в великому конгломераті різного роду язичницьких вірувань. Ефес був відомий тим, що там стояло одне з чудес світу, яке називалося Артеміда Ефеська. Це була величезна статуя величезної псевдобогині, нібито жінки, яка дала життя цьому місту. І ці люди поклонялися їй. І до цієї Артеміди щороку приходили тисячу паломників, і там розвивався різний блуд, окультизм і багато всього іншого. І Павло був в тому місці. Павло проповідував Євангеліє в Ефесі. Павла чуть не кинули там, не вбили. І Павло створив через Божу, да, ласку цю церкву, невелику церквушку, привів до Христа тих людей, які були визволені від цього мислення, визволені від цього світу, визволені від цього духу. А уявіть собі, це досить складно бути витягненим, да, з такого потужного якогось, я знаю, фестивалю. Да, оце от, коли греки чи римляни поклонялися своїм богам, то це звикло був такий фестиваль, який тривав постійно. Він переростав там в різні блуди, оргії, п'янство і всяке таке. Але люди в це вірили. Було дивно часом для людини не приймати участь в цьому, але в цьому була і суть еклезії, церкви. Тому що церква, слово церква, да, яке ми маємо сьогодні, воно не зовсім відображає це значення, яке Господь вклав в церкву, тому що він назвав церкву еклезією. Тобто в перекладі це означає вирвані, витягнуті, забрані люди з цього світу. І поставлені в Христа, поставлені у Христі для того, щоб пересвідчувати Божу ласку, Божі цінності, Божі речі, Божу благодать. І оці люди в Ефесі, ясно, що дивилися на себе часом з острахом. Да? Уявіть собі, ви живете, маленька група, як зараз живе маса християн, і чому ми захоплені часом місіями в таких країнах, як Корея, як арабські країни, як Іран. До речі, пастор Кріс, наш пастор Кріс, їде з місією, куди би ви думали, в Ірак. Він збирає групу місіонерів, і він летить в Ірак. І це неймовірно. Ірак – країна, яка знаходиться прямо в самому центрі Вавилону. До речі, Вавилон цей давній знаходиться на території Іраку. І там є частина християн, є курди, яких не дуже люблять, яких поневолюють, але багато з них сповідують християнство в цьому такому великому ісламському світі. І, до речі, Папа Римський відвідав недавно Ірак цього тижня. Я кажу: о, пастор Кріс, ти їдеш по слідам папи. Каже, він мене трохи випередив. Каже, я хотів раніше поїхати. Але це неймовірно.
Уявіть собі, ви знаходитеся, маленька група маленьких людей в великому місті, в місті, де відбувається щось величезне, неймовірне, фантастичне, де поклоняються оцій богині. І туди з'їжджаються люди із Риму, із Африки, із Іспанії, з цілого світу. Люди часом тратять своє майно, гроші для того, щоб приїхати поклонитися цій богині. І вони вірять в зцілення, що вона їх оздоровить, вона вірить в те, що вони стануть багатими, щасливими, там, плідними і багато чого іншого. І тут є ці християни, які постійно відчувають небезпеку, які розуміють правду, які розуміють, пізнали через Духа Святого, що це не є ніяка богиня, що це просто кам'яний стовп, зроблений майстрами, зроблений гарно, вміло, правильно, що його кожен рік підшпакльовують, підштукатурюють, підмальовують, золото туди ліплять і багато чого іншого. Але вони не до кінця розуміють, хто вони є, хто ми є. І от Павло пише цього листа до них, до цієї церкви. Він каже, я прочув про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих. Не перестаю за вас дякувати і молитися, і згадувати в своїх молитвах. Він каже, я молюсь за вас, я молюсь, щоб Бог, Господа нашого Ісуса Христа, Отець Слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його. І Павло молиться, тому що він розуміє, що людина не може пізнати Бога, а якщо Бог Духом Своїм Святим сам не торкнеться її і не відкриє людині самого себе і не дасть їй пізнати того, ким вона є. І він каже, я молюся, щоб це сталося в вашому житті, щоб Бог дав вам це відкриття. Це відкриття. І Павло знає себе, Павло розуміє сам себе. Він колись був таким самим. Він був злим фарисеєм, який ненавидів християн, який жив в цій злобі, ненависті, люті. І коли вбивали святого Стефана, Павло похваляв це вбивство. Написано, що він вривався в будинки, як цей колектор, забирав в людей майно, забирав людей в рабство і сам приймав участь в цих ганебних речах. І їхав навіть в цей Дамаск для того, щоб отримати ці листи. І він вірив, що коли він отримає цей лист від синагог там, і він з цим листом буде мати повну владу, щоб розправитися з цими язичниками. І вже майже сталося, і вже майже це прийшло. Але Бог зробив маленьке чудо. Він явився йому, він торкнувся його, він осліпив його, він скинув його з коня. І цього зухвалого Савла, який був настільки самовпевнений в своїй правоті, в своїй релігії, що за Бога, за ім'я Бога, за віру в Бога, був готовий вбивати навіть людей, Бог змінив його, він дав йому відкриття. Він явився йому, він показав, який він є, хто він є. І дуже цікава деталь, коли Павло зустрічає Христа, Христос не каже, Савл, чому ти переслідуєш мою церкву? Чи чому ти переслідуєш там моїх друзів, чи моїх дітей, чи когось іншого? Христос каже, чому ти гониш мене? Чому ти гониш мене? Христос не відділяє себе від нас. А він є з нами на нашій стороні і думає про нас разом, як одне ціле. І те саме Павло зрозумів пізніше, він каже, Бог не відділяє себе від своїх дітей, він не відділяє себе від своїх людей, він є разом з нами, в нас самих, ми єдине в ньому, і він є в нас. Я дуже часто, коли жартую свідками Єгови, я згадую це місце, де Христос каже, я є в них, вони є в мені, ти є в них, я є в тобі, ти є в мені. В Івана 14 розділі він говорить це. І я кажу, знаєте,
де був Христос до того, як він став людиною. Вони кажуть, де? Він був, кажу, в Отці. Вони кажуть, ну добре, тата. Я кажу, а знаєте, де був Отець, коли Христос був людиною на землі? Вони кажуть, ну звісно, що на небі. Я кажу, ні, читайте Івана 14 розділ. А Отець каже, я є в Сині, в тобі, в Христі. І для них це просто випал мозга. Щось таке, що треба витрати з Біблії, переписати її на нову версію. Таке бути не може, як це Єгова міг бути в Христі. Я кажу, це неймовірно, як ви можете зрозуміти таємниці Бога? Це вічне життя, пізнавати Його. Людина не може пізнати Бога без відкриття, без цього об'явлення, апокаліпсису. Я зараз думаю, мені не подобається, коли люди так через таку якесь невігластво вживають, якісь проблеми стаються, там, що сталося. Апокаліпсис у Львові, там, чи апокаліпсис, там щось згоріло, апокаліпсис. Що, тут апокаліпсис – це відкриття, це не катастрофа, це добра річ. Це є щось, що Бог відкриває нам. Він приходить та, через часом, через апокаліпсис. І можна це теж вжити. І, до речі, ми читали оце місце з Буття 39 розділу. Фантастично написано, що Йосип був людиною, яка мала що? Як там написано? Він був людиною, яка мала щастя. Вау! Що таке щастя? Я вчора, готуючись до цієї проповіді, заліз в Google подивитися, що таке щастя. Дуже цікаве визначення. Є наукове визначення, що таке щастя. Щастя, виявляється, це є всього-навсього психоемоційний стан. Часом люди, яких називають блаженними, да? Це часом люди, які десь не мають нічого, які десь гуляють по місті. Ми їх бачимо часом, вони з собою говорять, співають. Що робить цю людину щасливою? Да? Вона просто має певний психоемоційний стан, да? Певна ейфорія. І не знаємо, чи про таку ейфорію говорить Слово Боже, да? В стосунку Йосипа, але Йосип мав щастя в цьому розумінні, що йому везло, йому щастило. Написано, що Бог був з ним. І все, до чого торкалася його рука, все, що він робив, ну, все ставалося. Ну, все ставалося, воно все робилося, все ставало на свої місця, і все було добре. Хто мені сказати, вау, ну це класно, пастор Влад мав проповідь на цій конференції. Дійсно, про Йосипа. Да. Вже він досягнув, він має людину, яка мала щастя десь на цьому етапі життя. Він мав це щастя постійно. Він мав щастя, коли жив з Яковом, своїми братами. Він і там виділявся, він мав кращий одяг, ніж всі його брати. Але треба ж було так, щоб це щастя перетворилося в нещастя. І потім його продають, хтось би сказав, ну це нещастя. Це не щастя, як ті історії, яку пам'ятаєте про коня, яку ми довго розказували, деякі люди навіть заснули, я пам'ятаю, ми говорили про коня, і хто вже. І хто би міг подумати, що щастя Йосипа перетвориться в нещастя, але знов щастя. Він знов в домі Потіфара. Він щасливий, він благословений. Він став начальником над всім, і можна було сказати, ну, так би вже хай і було, так би вже хай і йшло, так би вже так і все нагладилося, і життя вже нормальне, все добре, і тут бах, знов стається нещастя. Да? Його звинувачують, його обріхують, його знов садять в тюрму. І можна подумати, ну як це так? Така от дивна людська доля, що він був на вершині і тут знов в долині. Але це був Бог. Це був Божий план, це було Боже відкриття, це була Божа робота, яку він робив в Йосипі. І, до речі, що би ви не робили для Бога, на яку би ви місію не поїхали, чи яке би служіння ви не прийняли, знаєте, Бог хоче більше зробити у вас роботи.
ніж він більше ніж зробить через вас. Богові потрібен був цей час в житті Йосипа, щоб вичистити з нього весь біль, все непрощення, всі оці людські речі, заповнити його, цього курку фаршировану, своїми чеснотами, собою самим, своєю благодаттю, своїми плодами духа, для того, щоб Йосип, коли став другим після фараона, не загордився і мав ємкості простити своїх братів і прийняти Бога. І коли, тому, коли в кінці до нього прийшли ці всі брати і почали казати, ну знаєш, Яків постарився, Яків казав, що ти нам нічого поганого не робив, ти знаєш, ми тут так, а вдруг Йосип, Яків помре, а Йосип згадає нам і зробить з нами котлету під пірамідами і задавить нас великим сфінксом, чи в мумії нас перетворить, чи прямо за життя. Йосип мав, до речі, владу це зробити, йому було це зробити дуже легко, але це не була Божа воля. Це не був Божий план, це не був Божий підхід. І Йосип розплакався, він був зрушений цим. Він сказав, ми так і не зрозуміли, насправді. Каже, я не бійтеся, я Бога боюся. Він каже, я Бога боюся. Я зрозумів, що всі оці речі, які ставалися, це не було воля людини, це не було людське провидіння, це був Бог, який провадив мене ці всі роки. Це був Божий план. Я би сам ніколи не став цим царедворцем в домі Потіфара. Я би сам ніколи не став другою людиною після фараона. Я би ніколи сам не вийшов з єгипетської тюрми. Це Бог, який вивів мене. Це Бог, який мене покликав. Це Бог, який мене випровадив для того, щоб я славив Його. Для того, щоб я прославляв Його в своєму житті і виголошував Його цінності, не бійтеся. Це був Божий план не тільки для мене, але і для вас, щоб прийняти вас в Єгипет, щоб зберегти вас від голоду, від страждань, які ви мали в тій, в тому краї, щоб розмножити і створити в Єгипті великий народ. І це був неймовірний Божий план. Людською логікою, розумом це не зрозумієш, да, як Бог з одного маленького Авраама створив цей великий народ і вивів його, як ця курча з яйця, з Єгипту, і дав цю землю, і багато цих речей, які він зробив для того, щоб приготувати шлях і місце, і фундамент для Месії, Ісуса Христа, щоб потім спасти цілий світ. Йосип був людиною, як написано, який мав щастя. І насправді, ми всі з вами маємо щастя. Якщо ви маєте Духа Святого, ви маєте щастя. І не смійте вірити брехні диявола, який може прийти і сказати, ти сама нещасна людина в світі. Сьогодні погана погода, там багато себе почуваєш, хвороба чи ще щось інше. Ой, я нещасний. Нам так легко жити в диявольській брехні чи в якихось інших речах. Да? Але ми маємо щастя. Да? Що таке щастя? Це всього-навсього психоемоційний стан. Це воно отак, на рівні віри. В що я сьогодні вірю? Що я сьогодні вибираю? Чи я вибираю сьогодні бути щасливим з Богом, калькулювати свої благословіння, тішитися тим, що я маю вічне життя, вічне Боже Слово, прощення гріхів, нове життя в Ісусі Христі, чи я буду ритися в якихось дурницях свого життя, своєї плоті, минулого, чи будь-якогось іншого. Психоемоційний стан всього-навсього, да? Це всього-навсього. Я, от Львів наш, тут жив колись такий Зохер Мазох, він створив теорію цього, кудись там навіть культивує на площі ринок мазохізм. Це такий постійний саможаль, десь пов'язаний там з якимось таким стражданням внутрішнім. Да? Дайте мені ще більше страждань, бо від тих страждань я кайфую, я знаю, що я живу, і чим більше я мучуся від цього маразму в своєму житті, тим більше мені краще. Це хворе, це збочене, це дурне, це абсолютно демонічне, диявольське. Так я можу жити в цьому.
Ніхто не забороняє, людина має вільну волю, і ми вибираємо, в чому ми живемо. Але Христос сказав, Матвія 6:33, шукайте найперше чого? Царства Божого і правди Його, а все решта буде додане вам. Бо цього шукають і хто? Цього шукають і погані, язичники. Що всі люди в цьому світі хочуть? Запитайте будь-кого. Часом я дивлюся ці передачі, де приходить людина там з мікрофоном на вулиці. Що весна наступила, сьогодні 1 березня, чого ви чекаєте? Я чекаю бути щасливим, я хочу щастя. Кожен на вулиці Львова, Америки, Йорданії, будь-де, кожна людина хоче щастя, але ніхто не знає, що це таке. Зверніть в Google, це всього-навсього психоемоційний стан. Насправді переключки з Богом. Йосип міг бути щасливим з Богом там, де він є. В незалежності, в певному сенсі, від тих обставин. І Бог дає ці титули. Подивіться, Авраам був названий другом Божим. Давид був названий людиною, яка була згідно Божого серця. Людиною за Божим серцем. Йосип був названий людиною, яка мала щастя. Скільки в Бога ще є цих титулів? Любіть Бога, шукайте правди Його, шукайте Його Слова, пізнавайте істину. Істина зробить вас вільними, істина є тільки в Божому Слові. І в об'явленні, яке Христос дає нам, дає вільно. Як написано, що кому бракує мудрості, Бог дає її вільно, не засуджуючи, не то ж каже, там, да, тобі мудрість, буде. Там, як то сказали, Єндрух 18, да? Ні, Бог дає вільно, не докоряючи, а кому бракує мудрості в будь-якій ситуації життя, просіть в Бога, що дає вільно і не докоряє. І от Павло пише до цієї церкви, він каже, і я молюся, щоб Бог просвітлив очі вашого серця. Да? Чи ви знали, що ваше серце має очі? Що ви серцем можете бачити? Щоб серцем зрозуміти, щоб ви зрозуміли, щоб ви зрозуміли, до якої надії він вас закликає і який славний спадок сили його. Щоб ви зрозуміли, до якої надії він нас закликає. Знаєте, диявол, він є батько брехні, він є батько всієї брехні. Іншими словами, вся брехня, яка весь обман, все, що є в сьогодні в цьому світі, воно походить від нього. І на жаль, люди вірять в це, люди ведуться на цю брехню, люди швидше повірять в брехню, ніж повірять в правду. І Павло просить, і молиться, каже, щоб ви зрозуміли, до якої надії Бог вас кличе, Бог кличе вас до якоїсь надії. Ми навіть говорили з пастором Крісом, я перший раз його бачив. Я ніколи не бачив пастора Кріса, щоб він плакав. Він завжди був такий твердий американець, такий впевнений, забезпечений, завжди. Але він був на цій конференції, він був зрушений. Я десь відчув його цю таку скрушеність. Він розповідав про своє свідчення, як він прийшов до Христа. І він почав говорити, каже, ми зараз живемо в Техасі, в нас все є. В нас є гроші, і машини, і дім, і бізнес, і все є. Але каже, я недавно усвідомив одну річ. Я думаю, пастор Кріс, ти нас навчав цього стільки разів. Каже, але він каже, я недавно усвідомив одну річ, що я на небо з собою нічого не візьму. Я не візьму свою гарну машину туди, я не візьму свій дім, я не візьму свій рахунок в банку, я на небо не візьму нічого. Я кажу, я знаю, що я на небо візьму тільки одне. Це душі людей, які я привів до Христа. І це буде моя нагорода, і це буде моя слава, і це все. І за все. І це було зворушуюче. Я йому сказав, кажу, каже, я ніколи тебе таким не бачив. Каже, да. Каже, ця конференція, щось нове в моєму житті. Каже, це якийсь прорив після коронавірусу.
І це було класно. Я подумав, вау, це ми ростемо, ми всі зростаємо. Ми всі десь починаємо читати Біблію, ми її інтерпретуємо. Я часом хтось мені включає мої старі проповіді 10 років тому, я кажу, Боже, сховайте то нікому, не давайте слухати. Але ми ростемо і ростемо, і Бог росте в нас. Бог розширює наші ємкості, і ці очі нашого серця, які в нас є, вони стають більші. Павло каже, я молюся, щоб ви зрозуміли, що вони просто до Ефесян, вони є просто маленька секта, залякана, затравлена, зашугана, яка десь там знаходиться в великому морі язичницького світу, які не поклоняються Артеміді, і це вся ваша релігія, і ви відрізняєтеся від тих ефесян, які живуть в Ефесі, тільки одним, тим, що ви не поклоняєтесь Артеміді. І все, Павло каже, це набагато більше. Це набагато більше. Ви собі навіть не можете уявити, до якої надії Христос вас кличе. І який це багатий, цей славний спадок, який є в вас. Цей Христос є в вас. Яка це безмірна сила ваша, яку ви маєте. Ви самі можете молитвою горе пересувати. Ви можете молитися. Я пам'ятаю, колись я ще... Коли був Радянський Союз, я не знаю, хто там жив, хто як це було, але я зустрів, я знаю, були місіонери, які приїжджали сюди, які почали приїжджати активно з 91-го року. Я зустрічав деяких, вони казали, знаєш, ми 10 років, каже, я 10 років молився, щоб розвалився Радянський Союз, і щоб мені приїхати сюди, до вас, привезти Біблії і розповідати про Христа. І хтось міг сказати, які жахливі там ті американці молилися, щоб Союз розвалився, тут так класно було, і морожево дешеве, і фільми про електроніку, і багато чого іншого. Але Біблію не забороняли читати. Він каже, ми молилися. І знаєш, каже, коли ми молилися за те, щоб Євангеліє проповідувалося тут, для багатьох з нас, і мене, і моїх друзів, це було таке, як щось, як вірити, що інопланетяни одного дня прилетять і тут десь збудують щось таке. Каже, але ми молилися, і бували дні, каже, коли дійсно молилися з вірою і казали, Боже, ти сокрушив Вавилон, Боже, ти зруйнував Ніневію, Боже, ти зруйнував Рим, Боже, ти зруйнував Єгипет і вивів звідти євреїв, ти можеш зробити і це. І каже, зараз, коли це сталося, коли каже, я тебе бачу, і ми можемо з тобою разом молитися, читати Слово Боже, це для мене неймовірно. Це свідчення того, що молитва гори розбиває. Да? Можемо часом думати про себе. Я маленька людина, я підліток, що я можу, там нічого не можу. У мене навіть грошей немає там фільм на кіно сходити. Я пенсіонер, пенсія маленька, що я можу в своєму житті. Але я дзвоню часом до пані Галі Фурманої, вона не може приходити сюди. Але вона завжди каже, я молюся за вас, пастор, постійно. Я кажу, знаєте, я це відчуваю. Що хтось за мене молиться, я молюся за церкву, я молюся за всіх, я молюся за дітей. І вона в'яже ці шапочки, і рукавички, і шарфики, я думаю, каже, і постійно молиться. Я думаю, це ламає, да? молитва. Да? Диявол, так як ми забрали зараз звідси ці хмари, ми б побачили яскраве сонце, да? Воно там є. Ми його не бачимо, але воно там є. І це не означає, що його там нема, бо є хмари. І так часом сатана вкрадає нашу радість, нашу мою впевненість, навіть дає нам ці якісь дурні думки, такі, що Бог тебе відкинув, Бог тебе не любить, ти Богові не потрібен, в Бога є кращі люди, якими він займається, та хто ти такий для Бога? На що ти взагалі йому здався? О, Бог буде займатися твоїми проблемами. Що ти, дурниця, Бога, є чим займатися? О, Бог там про тебе буде думати. Але подумайте про Йосипа. Написано,
Бог був з Йосипом, да? Господь був з Йосипом, він став людиною, яка мала щастя, Бог був з Йосипом, і все, що було Потіфарове, Бог благословляв. Я вам скажу більше того, як історик, Єгипет не був такою процвітаючою державою до того, як туди переїхав Йосип і євреї. Це після того, як туди переїхав Йосип і переїхали євреї, і стався оцей голод, Йосип створив централізовану державу в Єгипті. Оця держава, яку вивчають сьогодні фараони, жреці, касти, оці єгипетські раби. Звідки взялася така кількість рабів в Єгипті? Ніхто сьогодні не знає, але всі знають, всі вчать в школах, що економіка Єгипту базувалася на рабській праці. І вони всі поклонялися одному фараонові, який тримав жреців і тримав ту армію. Уявіть собі, рабів була маса. Вони могли би повстати і скинути того фараона. Як це так сталося, що рабів стало так багато в цій країні? Та відповідь є одна. Після голоду Йосип скупив в цьому Єгипті все. Він скупив золото, він скупив худобу, він скупив збіжжя, він скупив землі. І потім єгиптяни вже не мали, що продавати. Вони продали самі себе фараону і все. І ця держава, вона стала потужною, сильною, великою через те, що туди переїхали євреї. Одна людина, яка думала з Богом, яка ходила з Богом, яка жила з Богом, їла з Богом, спала з Богом, вставала з Богом, йшла з Богом, іди з Богом, прийшов з Богом. Вона змінила життя цілої країни. І це є, і в цьому є суть християнства, що ми не є мертві, ми є живі. І Бог не є Богом мертвих. Він є Богом живих людей, а йому потрібні живі люди, які думають з ним, які здатні просто молитися. Всі нарікають на президента, але чи хтось помолиться за його здоров'я, його життя, його сім'ю, його вирішення? Всі не люблять депутатів, бо вони багаті. А хтось помолиться за життя цих депутатів, хто знає, може Бог їх торкнеться, що з ними зробить. Всі не люблять там чиновників, але моліться за тих чиновників, надоїдайте їм. І як в Біблії написано, да, є такі, що, скажі, я людей не боюся, не слухаю, Бога не боюся, але цей вже зроблю, бо вже вона мене вже дістала. Да, так часом і Отець ваш Небесний написано, не відразу спішить, але це стається. І на закінчення, да, яку виявив він, яка безмірна велич сили його в вас. Знаєте, скільки у вас є Божої сили? У вас є безмірна велич Божої сили. Це безмірна, просто безмірна. Її є море. Ми віруємо за виявленням потужної сили Його, яку Він виявив у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе, вище від всякого уряду, влади, сили, панування, всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але й в майбутньому. І впокорив він під ноги йому, і його дав найвище за все, за голову церкви, а вона його тіло, то повнота, що всім наповняється. Ми є в Христі, і Христос є в нас. Христос є в нас, надія слави. Колосян 1:27. Христос є в нас. Христос не є тільки там. Він є в нас. І Він є тою повнотою. Церква є тою повнотою, яка наповнює все всім. Будьте щасливі, да? Будьте благословені. Ми часом можемо говорити ці речі, але не живіть погодою, не живіть обставинами, не живіть проблемами, не живіть якимось тяжкими думками, як ми часом співали в цій пісні, скинь тягар свій, куди? На Ісуса, бо Він піклується про тебе. І це абсолютно біблійно, це, здається, написано в 1 Петра 5:10, якщо я не помиляюсь. Скиньте на Нього, що? Весь ваш тягар і гріх, бо Він
опікується вами. Да? Бог створив нас по-іншому, ніж верблюдів, коней, які здатні носити велику вагу. Людина не може носити багато, вона встає прямою і в неї все злітає. Це є Божа воля. Скидати, не тягнути це все, скидати. Скиньте минуле, скиньте цей брудний одяг, написано, ваш гріх, скиньте те, що забере, як в євреїв написано, віддайте, позбавтеся весь цей тягар і гріх, що запинає ходити, що не дає людині вільно жити. Звільніться від цього, і ви станете радісними, щасливими, благословенними. Амінь. Амінь. Слава Богу. Господь, ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, за істину, яка робить нас вільними в Тобі, Господь. Ми славимо Тебе. Молимось, благослови ці дні і відкривай нам, Боже, ці істини і правди Твоєї, того, ким ми є в Тобі, і те, що Ти робиш в нас, і цю надію, до якої Ти кличеш нас, щоб ця рутина, якісь речі, слова, ситуації, люди не забирали демони теж, цю радість, яка є в нас, яка перед нами, щоб страх хвороб, інфекцій, ковіду чи повторного ковіду не був більшим. І за Тебе, Господь, в нашому житті, але те, щоб ми були розумні і дбайливі, але не жили в якісь параної страху, тому що страх – це є найгірше, що запинає людину і не дає їй бути щасливою і радісною. Господь, ми славимо Тебе. Молимось, Боже, ще раз благослови церкву в Києві, сьогоднішнє служіння тих, хто буде добиратися в свої домашні церкви, теж молимось за Аліка, який вертається в Вірменію. Слава Тобі, Господь, благослови його, дякуємо Тобі, Боже, і славимо Тебе, і молимося в ім'я Ісуса, амінь. До речі, вітання від Аліка, 21 числа він їде в Вірменію. Він отримав бачення створити церкву там. Він каже, вірмени зараз дуже зламані. Вони пережили війну і втрати на війні, і втрати території. І зараз вони бунтують проти свого прем'єра. І каже, багато всього я хочу вертатися, щоб молитися за Вірменію. І каже, Алік, це дуже, я відчуваю це як вау. Слава Богу, що ти це робиш. Якщо моліться за нього теж. Амінь. Амінь. Слава Богу.